Сутички виникли біля столичного гуртожитку в районі Відрадни. На кадрах, що виклав в соцмережі Фейсбук народний депутат Роман Грищук, видно, як люди в масках намагаються вдертися до будівлі і виганяють звідти мешканців. Окрім цього, запалюють димові шашки та розпилюють сльозогінний газ. Суспільне зараз намагається дістати коментар поліції щодо цієї події. І за кілька хвилин наш кореспондент Володимир Лінник також має бути на місці. Щойно це станеться, ми дізнаємося в нього більше подробиць. Вже є зв'язок з нашим кореспондентом, який, нагадаю, поїхав до гуртожитку, де зчинилася сутичка. Там працює Володимир Лінник, він з нами на прямому зв'язку. Володимир, розповідає, що тобі відомо, хто ці люди, які намагалися потрапити в будівлю, що кажуть самі мешканці гуртожитку, чи працює на місці поліція? Вітаю, Олено. Зараз ми знаходимося на місці події. Як ви можете побачити, кількість людей, поліція. Ось я попрошу оператора показати швидку карету допомоги. Вона вже діяла. Тільки що люди, які проживають у цьому будинку, вони спіймали так званого тітушку. І прошу Ярослава, мешканка будинку, розповість нам, що саме відбувалося. Скажіть, будь ласка, Ярослава. Ситуація зв'язана з тим, що зараз відбувається незаконне виселення жителів з гуртожитку по вулиці Польовій, 19/8. Зараз ідуть судові справи. Була б в одної людини програна перша інстанція, і людина не встигла подати на апеляцію. І прийшла виконавча служба, разом із тітушками її виселять. Побили повністю вхідні двері, почали пускати сльозоточивий газ. І в ітогі вони побили мешканців, швидка допомога ви самі бачили. І тітушки втекли, і на даному етапі от так. А бійки, які тільки що тут відбувалися, через що, чому? Щоб просто ми їх не допускаємо до гуртожитку, бо якщо ми знаємо, що ми допустимо їх до гуртожитку, вони просто насильно почнуть викидати людей на вулицю. Зараз, на даному етапі, гуртожиток належить «Київміськбуд-2», директор там Мазепа Ніна, і вона шахрайськими методами, говорячи, що будинок аварійний, насильно виселяє з цього гуртожитку прописаних людей. І щоб виселити людей, вони запускають оцих тітушок раз від разу, погрожують і от тому подобне. Поліція поки що відмовилась коментувати усю цю ситуацію, але ми будемо тримати вас у курсі справ. Олена? Дякую. Наш кореспондент Володимир Лінник розповів про сутички, які зчинилися біля одного з гуртожитків Києва у районі Відрадне. Нагадаю, ми зараз намагаємося отримати коментар поліції з приводу цієї справи.